Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сум.ДПО онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Останній робочий тиждень першого весняного місяця в Сум.ДПО імені Макаренка почався засіданням університетської вченої ради. Першим питанням порядку денного ректор Сум.ДПУ, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, визначив голосування щодо присвоєння звання професор. Претендент – доктор педагогічних наук, завідувач кафедри інформатики фізико-математичного факультету Олена Семеніхіна. Атестаційна справа здобувача розглянута конкурсною комісією, яка відзначила, що після захисту докторської дисертації Олена Володимирівна плідно працювала на науковій ниві, опублікувавши ледь не 30 науково-методичних праць. Пройшла стажування на базі Центру європейських реформ в Люксембурзі. Тож абсолютною більшістю голосів вчена рада педагогічного університету проголосувала за присвоєння пані Семеніхіній професорського звання. Затвердити це рішення має колегія Міністерства освіти і науки України на своєму найближчому засіданні. Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук, професор Віталій Шийко, доповідав про міжнародну освітню наукову діяльність університету, стажування професорсько-викладацького складу в закордонних науково-освітніх закладах та установах. Відзначив, що на початок 2018 року Сум.ДПУ має 32 угоди про наукову співпрацю з навчальними закладами Білорусі, Болгарії, Китайської Народної Республіки, Британії, Німеччини, Польщі, Сербії, Сполучених Штатів, Франції. Серед наукових напрямів цього співробітництва – новітні інформаційні та здоров'язбережувальні технології, мистецтво, інтелектуальне виховання, корекційна педагогічна робота з дітьми з особливими потребами, профілактика найпоширюваніших захворювань, методичне забезпечення спорту вищих досягнень та підготовка спортсменів світового рівня. За останні 4 роки закордонне стажування в Польщі, Китайській Народній Республіці, Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Словаччині, Румунії пройшли 20 викладачів університету. Голови спеціалізованих вчених рад із захисту кандидатських і докторських дисертацій, а таких в Сум.ДПУ за різними науковими напрямами нараховується 4, звітували про свою роботу у 2017-18 навчальному році. Відзначили позитивну динаміку зростання кількості здобувачів, серед яких є і іноземці, і викладачі інших вищих навчальних закладів України. Начальник навчального відділу Людмила Петренко представила на затвердження членами вченої ради розподіл ліцензованого обсягу спеціальностей за освітніми рівнями для вступників 2018 року. За її словами, загальну кількість студентів, що одночасно можуть здобувати вищу освіту на певному курсі спеціальності, встановлює профільне міністерство, а вже скільки з них будуть студентами денної, а скільки заочної форми навчання – вирішує вчена рада, виходячи з пропозицій керівників структурних підрозділів університету. Враховуються пропозиції директорів інституту і деканів факультету з огляду на попит на ту чи іншу спеціальність, наявність матеріально-технічної бази для повноцінного проведення занять, підручників, викладацьких кадрів тощо. Члени вченої ради затвердили кілька положень про окремі структурні підрозділи, надали рекомендації до друку з грифом Сум.ДПУ і на цьому завершили своє березневе засідання. Наступне відбудеться останнього квітневого понеділка. Днями магістранти спеціальності «Середня освіта» – географія відвідали Музей освіти і науки Сумщини – один з трьох подібних музеїв, які існують в Україні, і який починав свою історію 35 років тому як музей професійно-технічної освіти Сумщини. Це справжня скарбниця унікальних історико-культурних і мистецьких реліквій, яка по праву вважається своєрідною візитною карткою освітян нашої області. Постійно діюча експозиція складається з майже 7 000 експонатів, розташованих у 4 залах, інтер'єр кожної з яких – дає можливість створити цілісну картину певної історичної епохи. Найцінніші в музейній колекції – оригінальні мистецькі твори, численні фотографії, понад 100 меморіальних речей, етнографічні матеріали, мольберти, палітри, етюдники з приладдям для малювання, чорнильниця, ручка, офортна дошка, табакерка, спеціальні лінійки тощо. Екскурсію для майбутніх географів провела директор музею Галина Докторович, ознайомивши студентів з історією його створення, етапами розвитку освіти в нашій області. Особливу цінність, за словами Галини Іванівни, мають предмети побуту, особисті речі видатних педагогів і просвітителів,
чи життєвий шлях і діяльність на педагогічній ниві тісно пов'язані з Сумщиною. Минулої неділі в Полтавському палаці дозвілля «Листопад» відбувся міжнародний фестиваль-конкурс «Золота соната», участь у якому взяли вихованки кандидата педагогічних наук, доцента Навчально-наукового інституту культури та мистецтв педагогічного університету Наталії Фоломєєвої. Усі вони – солістки Народного театру студії естрадного вокалу «Екстрим». Магістрантка Тетяна Сіробаба і першокурсниця Ольга Авдєєва у номінації «Вокальне мистецтво» стали володарками дипломів першого ступеня у номінації «Естрадний вокал», а студентка магістратури Юлія Білозьорова у цій же номінації удостоєна диплому другого ступеня. Двоє студенток Навчально-наукового інституту фізичної культури відзначилися в Дніпрі на всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт зі спеціальності «Фізична культура і спорт», який відбувся на базі Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту. Підопічна заслуженого працівника фізичної культури та спорту України професора Тетяни Лози Юлія Прохоренко посіла друге місце у номінації «Фізичне виховання», а Валерія Бермудес і Оксана Звіряка, яких готувала викладач кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Юлія Карпенко, посіли треті місця у номінації «Фітнес та рекреація». І на завершення сьогоднішньої програми про успіхи студентів Сумського педагогічного університету на спортивних аренах і ті змагання, які приймав спортивний комплекс «СумДПУ». Національна збірна України з футболу в бельгійському Л'єжі зіграла другий за останню декаду товариський матч. Після обміну голами з командою Саудівської Аравії підопічні Андрія Шевченка з рахунком 2-1 виграли у учасника Чемпіонату світу 2018 року збірної Японії. Студент Інституту фізичної культури педагогічного університету Олександр Зінченко вийшов на поле у стартовому складі і відіграв 79 хвилин, після чого його замінив Руслан Ротань, для якого цей матч став сотим за збірну України. До речі, напередодні цього матчу трансферна ціна Зінченка, за версією порталу «Трансфермаркт», зросла з 4,5 до 6 мільйонів євро. Чотири команди дівчат розіграли кубок директора Навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету з футзалу. Серед учасників – Низівський «Кристал», вихованки ДЮСШ «Барса» і ДЮСШ «Недригайлів», а також господарки турніру, студентки Інституту фізкультури СумДПУ імені Макаренка, вихованки заслуженого тренера України Віталія Лапицького. Матчі відбулися за коловою системою, грали два тайми по чверть години. Вже у першому зустрілися фаворити студентки педуніверситету і Низівський «Кристал», який програв своїм старшим суперницям 1-2. У другому так вже вирішила примхлива фортуна, суперничали команди, які у підсумку посіли два нижніх місця в турнірній таблиці «Барса» і «Недригалів», обмінялися двома голами. Обидві згадані мною команди у очному протистоянні поступилися студенткам з однаковим рахунком 1-6, і обидві зазнали поразок від «Кристала» – «Недригайлівки» 1-7, а «Барса» – 1-3. Тож головний приз дістався господаркам турніру, які виграли усі три матчі. «Кристал» – другий, а «Барса» замкнула трійку призерів. Наступного року всіх учасниць запросили на черговий подібний турнір, де хто вже може взяти у ньому участь у складі команди педагогічного університету. Юнацький футзальний турнір, що вже став традиційним, розіграш Кубка ректора педагогічного університету серед команд районних центрів Сумщини, зібрав на паркеті спорткомплексу Інституту фізичної культури 8 збірних юнаків віком до 18 років. Для викладачів кузні спортивних кадрів Сумщини ці змагання юних футзалістів – своєрідна ярмарка талантів, на якій можна помітити майбутніх спортивних зірок. Нагадаю, той же Олег Гусів починав свій спортивний шлях в Степанівці, а згодом закінчив Інститут фізичної культури СумДПУ. Організатори розподілили учасників кубкового турніру по двох групах. Дві кращі команди з кожної ставали учасниками напівфінальних матчів. У групі А – три перемоги у активі недригалівців. 4-1 над командою Стецьківки, 4-2 над футзалістами кадетського корпусу і 5-3 над юнаками Білопільської ДЮСШ Юрія Білонога. Саме вони з двома перемогами слідом за командою Недригайлова стали учасниками напівфіналу. У групі Б поза конкуренцією був Низівський «Кристал», який пропустив лише один м'яч, тоді як забив у ворота краснопільців команд «Лебедина» і «Хотіні» аж 16 м'ячів.
Футзалісти з Краснопілля стали другими, а у напівфіналі їм з мінімальним рахунком вдалося переграти недригалівців. Другим фіналістом став «Кристал», який виявився удвічі результативнішим за білопільчан 4-2. Останні з мінімальною перевагою рахунку 3-2 виграли матч за третє місце у недригалівців. А от у фінальному матчі розіграшу Кубка ректора педагогічного університету Краснопілля з рахунком 3-1 засмутило низівського «Кристала». Ви знаєте, що інститут фізичної культури, в якому зараз знаходитесь, вже близько 40 років готує висококласних фахівців цієї сфери. І що стосується футболу, то у нас є серйозна кафедра теорії футбольного спорту, у нас є секція футболу. Серед наших випускників Гусев, колег збірної команди України Київського «Динамо», серед наших студентів Зінченко Олександр, який зараз грає в Манчестер Сіті, і багато-багато відомих футболістів. Ми вас запрошуємо навчатися в нашому університеті. Ми вас запрошуємо навчатися на спеціальності фізична культура і спорту або на спеціальності фізичне виховання. Ми вам бажаємо і надалі удосконалити свою спортивну майстерність у залі, в футболі. Нам дуже приємно, що сьогодні свято футболу відбулося в нашому університеті. Кращий воротар розіграшу Кубка ректора педуніверситету – білопільчанин Микита Бунчуков. Кращим захисником організатори кубкового турніру визнали недригалівця Микиту Науменка. Приз кращого нападника дістався форварду низівського «Кристала» Владиславу Бабаніну. Ну а кращим гравцем став краснопільчанин Владислав Чигрин. Отже, почесний трофей вирушає до Краснопілля. За рік кількість футзальних талантів в районах Сумщини помітно збільшиться. А отже, боротьба у наступному розіграші Кубка ректора педагогічного університету буде не менш цікавою і безкомпромісною. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій з життя сумського педагогічного. Бувайте!